Українців немає серед постраждалих. Тбілісі, такі попередні дані вітчизняного МЗС. Під час протестів у Грузії поранені 240 осіб. Більш ніж сотня нині перебувають у шпиталях. Десятки людей затримала поліція. Сутички між протестувальниками і правоохоронцями тривали до ранку. На світанку правоохоронці розчистили проспект Руставелі і розігнали учасників акції протестів. Кілька активістів спробували повернутися до будівлі парламенту, утім, прорвати кордон правоохоронців їм не вдалося. Кривава ніч у Тбілісі. Десятки тисяч людей пікетують будівлю парламенту. Знову і знову намагаються прорватися всередину. Їм перешкоджають правоохоронці. У поліцейських раз у раз летить каміння і пляшки. Правоохоронці відповідають сльозогінним газом і гумовими кулями. Серед поранених як демонстранти, так і поліцейські. А ще журналісти. На вулиці виходять додаткові сили спецпризначенців. Починають зачистку території. Мітингувальники відтісняють від парламенту водометами. Лише під ранок на проспекті Руставелі стає порожньо. Ми тут, щоб висловити свій протест і обурення. Ми не боїмося ані куль, ані дубинок. Ми відстоюватимемо нашу свободу. Акції протесту почалися через скандальний візит російської делегації для участі в засіданні Міжпарламентської асамблеї православ'я. Це організація створена у 1993 році з ініціативи грецького парламенту. Провідна роль у ній належить Росії. В роботі асамблеї беруть участь парламентські делегації з 25 держав, серед них і Україна. Президент цього об'єднання – депутат Держдуми, член комуністичної партії Федерації Сергій Гаврилов. Напередодні він заявив про підтримку окупації Росією Схінвальського регіону та Абхазії. Засідання у Тбілісі Гаврилов відкриває у кріслі спікера грузинського парламенту. До присутніх звертається російською мовою. Продовжити виступ йому не дають депутати опозиційних партій «Європейська Грузія» і «Єдиний національний рух». Для нашої країни грузинський уряд дав можливість прийти до законодавчого органу окупантам, ворогам нашої країни, росіянам, та ще й дозволив посісти місце голови парламенту. Росія купувала 20% території Грузії. Росія здійснювала етнічні чистки на наших територіях. Члени Російської Думи не можуть ступати на нашу землю і бути присутніми у нашому парламенті. Зухвала поведінка Гаврилова обурила грузинів. Люди вимагають відставки голови законодавчого органу Іраклія Кобахідзе, міністра внутрішніх справ та голови Служби держбезпеки. Опозиційні сили заявили, вимагатимуть дочасних виборів. Люди розсерджені і розчаровані. Ми підтримали наш народ і вийшли разом з ним на проспект Руставелі. Ми попросили розпочати переговори з урядом щодо вимог грузинів, але нам відповіли сльозогінним газом і кулями. І це після того, як чинний уряд запросив до Тбілісі росіян, які окупували територію нашої країни. Я не хочу, щоб Росія брала участь у політиці моєї країни. Я тут, щоб показати уряду, що ми не дозволимо терпіти російську експансію і російську окупацію. Керівна партія Грузії натомість участь російського комуніста в асамблеї назвала протокольною помилкою. Після зриву засідання російська делегація у супроводі посиленої охорони терміново відлетіла з Грузії. Вероніка Орєхова, 5 канал.